snajperzy. Teraz tutaj, jak widać, jest spokojnie, czego nie możemy powiedzieć o Krymie i innych miastach wschodniej Ukrainy. Путіна вобec України і цілого світу. В наших приказаннях для вас, поляків, виповідях, ми спираємося на нашу власну відзе, але та відзе полега теж на виповідях знаних осіб, а політиків, аналітиків, таких, наприклад, як були дорадця Путіна Іларіонов. Зараз в нашій виповіді хочемо повідомити те, що Путін має план, має якусь місію в голові своєї. А дlaczego? Dlaczego він хоче здобути Крим, Україну? Для того, що... Чому, можна повідомити? Для того, що він хоче зостати якимось бохатером, бохатером світовим, зостати в історії. А скон він має такі маніакальні потреби? Відомо, що Путін, в ранках Путіна є владця. Цілий світ і поляці застанавливаються над тим, як можна логічно оцінювати ту ситуацію і такі кроки Путіна. Чи є в тим логіка? Можна повідомити, що так, є логіка, тільки в голові самого Путіна. Бо він є президентом великого дужого краю Росії, має дуже ресурсів, як політичних, фінансових, економічних. А зараз найголовніше приказання для людей, мислячих людей. Що робить чоловік, який має хоре виображення, коли він виграє? Коли цей хорий чоловік виграє, що робить сполученство? Сполученство нема де очікувати, нема що робити, як тільки акцептувати, признати його діяння і усправедливити його на міжнародовій арені. Того, власне, і хоче Путін. Ми теж віємо на прикладах, що, наприклад, люди з нормальною психікою, виображенням приходять, обіймають становіська влади, і по вшищу до влади вони, власне, стаються такими, як маємо зараз приклад пана Путіна, як, наприклад, Ленін, Сталін. І то, що вони зробили за сполученством і звиклими людьми. Якакольвік акцептація Путіна, його жалання, додає йому ще сіл, інспірації, мотивації, його хворий виображні, джалач і далі іщ. Робіч колейні речі, які він вже почав робіч. Мільчення святового сполученства, мільчення якесь неділання, ігнорування, демонстрація слабощі, яку показує свят, codziennie мільчення або гадання попросту. До вас мовимо попросту так, люди. Всичко то інспірує Путіна далі континувати своє діяння. То надаль розкрива в виображенні Путіна його діяння, і він може навіть сам хоче якось порадити собі з тим хорим виображенням, але він не може, для того, що з цілого світу приходить акцептація. І та хвороба, яка сидить у Путіна в голові, надаль розгріває, з яким він сам не встане порадити, не встане опанувати цієї хвороби. І опроч того, цілий світ допомагає цій хворобі розвіятися в голові Путіна своїм мільченням, акцептацією і просто гаданням. Не запам'ятаючи о тим, що люди шукають якоїсь логіки в діяланню Путіна, жодної логіки в його діяланнях нема. То тільки хвора виображення його і його вірних псів, хто ж допомагає йому розвіяти тей фальшивої логіці Путіна. Люди, хто ж опантані забуженням, теж мають якусь власну логіку. Але та логіка є фальшива і не є правдивим діяланням і не є здоровим діяланням,
zdrowego mózgu. Kiedy cała ludzkość akceptuje tą logikę, uważa ją za prawdziwą, w taki sposób ona pomaga rozwijać się temu choremu zaburzeniu Putina. Chcieliśmy wyjaśnić to, co powiedział Ilarionow, przypominam, były doradca Putina na press-konferencji w Kijowie. W dwóch słowach on powiedział, że Putin chce atakować, chce zabrać Krym, Ukrainę, że on ma misję i ma plan w swojej głowie, w swojej chorej wyobraźni. My chcieliśmy to wyjaśnić dla was, Polaków, tak rozwinięto. Myślimy, że nam to się udało. In the heavens, you laugh at me secretly. Where it at? Właśnie z tamtego okna strzelali snajperzy. Teraz jesteśmy tutaj i jak widać jest spokojnie, czego nie możemy powiedzieć o Krymie i o innych miastach wschodniej Ukrainy. And the light that shines upon your sash the sand. I'm doing a summer song for the one.